Сьогодні існує чимало речовин, які не увійшли до списку наркотичних і тому не заборонені до реалізації. Наркотичний бізнес прибутковий і чи не щодня вигадуються нові суміші та нові назви. Але всі ці наркотичні засоби наносять непоправної шкоди організму людини, навіть після одного вживання. Одне вещество, на якому хочу зупинитися, дуже модне серед молоді. Є дані, що десь 70% молоді його хоча б раз пробували. Це спайси. Это спайсы. Что такое спайсы? Спайсы – это курительные смеси. Курительные смеси, значит, тоже продаются в курительных лавках, в лавках с продажей пряностями. Також рекламу спайсу можна побачити в інтернеті. Під яскравими упаковками і красивими описами ховається справжня небезпека. Значить, це збір трав, який пропитан синтетичними наркотиками. Значит, вообще спайс приводится как пряность, но над спайсом работали ученые, которые вывели там вещество, которое называется GVH-018. Что это за вещество? Названо оно в честь этого ученого химика, который его вывел. Это вещество синтетический канабис конопли. То есть, если в марихуане, в гашише есть вещество тетраканабиоид, то это вещество, оно от 5 до 10 раз сильнее тетраканабиоида. Как действует тетраканабиоид, мы знаем, это расслабляющий и галлюциногенный эффект. Но если этот эффект в 10 раз выше, мы сами должны понимать, какие будут последствия употребления спайса. Суміші для куріння, перш за все, негативно впливають на психіку, так само, як інші наркотики. Після вживання спайсу виникають галюцинації, які часто призводять до нещасних випадків. Втрачаючи реальність, людина може стрибнути з вікна чи кинутись під колеса автомобіля. Якщо спайс вживати повторно, може розвиватися почуття паніки та постійної тривоги. Часто споживачі спайсу опиняються на стаціонарному лікуванні у психіатричній лікарні. Часто спайс на свай экстази – это как первая ступенька перед употреблением тяжелых наркотиков. Потому что в силу, скажем, экстази дороговизны, спайса и на свая обычно стимулирующего эффекта, дальше это идут те же стимулирующие. Ну, сейчас очень широко это эфедрон, производные эфедрона, эфедрина – это винт. Ну і, звісно, багато переходять на употреблення опіатів, це ширка. Лікарі говорять, що не існує поняття легких і важких наркотиків. Всі вони завдають непоправної шкоди психіці і здоров'ю людини. Навіть одне вживання наркотичного засобу може призвести до залежності. Якщо ви помітили, що ваші рідні вживають наркотики, варто якомога швидше звернутися за консультацією до лікаря-нарколога. Олександрійський наркологічний диспансер знаходиться на мікрорайоні «Перемога» за адресою провулок Банний, 4, телефон довіри 689-72.